все буде хорошо. Так, заспокоюють новеньку у запорізькому притулку для тварин. Собака прибилася до одного із торгівельних центрів міста та просиділа там близько доби. Її травмованою знайшов запоріжець Анатолій Побережний. Чоловік каже, аби врятувати чотирилапу, одразу доставив її до волонтерів. Чи збила її машина, чи хтось викинув, чи видно подряпина на нозі, рвана рана. Жалко, що люди беруть відповідальність за животних, а потім так легко від неї відказуються. І таких собак, які опинилися в небезпеці, просто неба, до притулку привозять ледь не щодня, каже зооволонтерка Олександра Жулінська. За її словами, нині під їх опікою перебуває 450 собак. Деякі з них врятовані з-під обстрілів. Це Сабіна. Вона в нас з'явилася після ракетного обстрілу нашого міста, саме на ГЕС. Її до нас привезла поліція. Коли її привезли, ми думали, що це собачка-інвалід буде, тому що вона просто не вставала на задні лапи, вона не могла пересуватися, вона була у стані контузії. Та вже за тиждень перебування у притулку Сабіна стала на лапки і почала гуляти. Окрім неї, у притулку є десятки собак, які також були врятовані від війни, прямо з лінії фронту, говорить волонтерка. Цю дівчинку звати Рада. Її до нас привезли військові з міста Куп'янськ. Боялась і боїться до сих пір усього, що зв'язано з війною, тобто якісь звуки. Кожну собаку, розповідає Олександра, везуть до ветклініки на обстеження та лікування. А після – знову до притулку, де за собаками доглядають волонтери. Допомагають у цьому і містяни. Вони теж заслуговують на любов, на прогулянки, на якісь тіскання. Це дуже класно, що є така змога в Запоріжжі прийти погуляти, коли немає змоги завести собаку. Олександра каже, хвостаті мають перебувати в них тимчасово. Але в умовах повномасштабної війни люди майже не забирають тварин з притулку. І пухнасті вимушені жити тут по кілька місяців та навіть років. Але є і позитивні історії, зазначає зооволонтерка. З Оріхівського напрямку в військові привезли до нас пса на ім'я Оріх. Після артобстрілу у Оріха була повністю розірвана грудна клітина. Ми думали, що він не виживе. Хлопець вижив і наразі він знайшов домівку і в нього все класно. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.